І так, вийшло в мене відео про те, як робити рвань всяку на меші. І тут прочитав коментарі з порадами, тому відкриваю рубрику «Порадниця». Коротше, мені написали, попробуй використати Addon TSE Tools, не знаю, як він правильно вимовляється, твоя сітка накинеться на розгортку. Коротше, тра-ла-ла. Дивимося. Я люблю конструктивну критику. По-перше, якщо в мене працює аддон той, що я написав, указав, і він прекрасно працює, нащо ви мені радите інший аддон, який робить з вашими словами те саме? Це по-перше. По-друге, дивимося аддони. І так, от я відкрив документацію TSUA Tools. Я знаю, я аддоном користувався, він для других цілей. І от документація Text Tool аддона. Що робить той аддон, що я сказав? Дивимося. Тут куча фіч всяких. Поуві розгортки. Не буду заглублятися в них. Дійду до основних цікавих всяких. Поуві розгортки тут дуже мощні фічі. Ну, нас цікавить саме тобто, позапіканні мощні фічі. Що тут іще? Я їх всі на 10% можливо тільки знаю. Ну, ці Color ID і все проче. І ось функцію, яку я використовував у VMesh. От що вона робить. Також є функція Wrap. Оце функція, та, що мені рекомендують, те, що робить цей аддон TSUE. Він спеціалізується по цій функції Wrap. От в цьому аддоні є, в тексту теж є функція Wrap, але вона мені не потрібна в даній фішці. Далі йдемо. Ось є функція тут Trim to UV. Взагалі в самообрізку робить. Те, що я робив вручну, але я робив вручну, тому що мені потрібен був контроль вручну, тому що там складна геометрія, і я обрізав у кривих, а не в мешеві. Тут меш обрізається, ось Trim to UV. І от ось є фішки аддон Text Tools. Дивимось тепер документашки TSUE Tools. Це офіційна документація. Оба аддона безкоштовні, до речі. TSUE Tools у мене стоїть, не знайшов стара версія ще. Ну, я її для обтягування мешем всяких фігур, кольчуги використовував. Значить, в чому суть? Він робить практично як геоноди. Він по полігонах, він не по мешу натягує. От я зараз покажу. Зараз приховаю цю Сюзанну. Як працює TSUE Tools? Так. Це не та Сюзанна, так. Сюзанна ось оця. О. Як працює? Він накладує на кожний полігончик об'єкт якийсь. І якщо накласти на оцю сітку об'єкт, буде отут сітка, буде отут, отут буде мілка сітка, отут крупна сітка і так далі. Оцей, отак він робить цей полігон, так само як і геоноди. Тобто тоді треба сітку розбивати і все проче. Мій спосіб. От сітка оця вся рівномірна зроблена. Отут трохи розтяжки, ну то за потяжок я розказував. Значить, читаємо, тут написано, от він тесіляцію робить там по полігонах, по патчах, по фреймах. Далі дивимося, що він робить. І є у ньому, зараз тут знайду фішка. Це як він діле меш. Коротше, тут обмежені функції, не такі, як у текстулі по UV. Ну тут є функції тесіляції саме. І є тут така сама функція у V2Mesh, як і в TextTools. І от вирішив я затестити обидві функції. Який же ж
Який же жадон кращий? І так, зайдемо в UV-розгортку. Перше, що я виявив? Текстулс аддон знаходиться в розгортці UV вікні. Тобто на панелі в UV. Ось текстулс. Ось він. І тут у нього всі штуки оці його потрібні. Ті, що для UV-розгортки. Для запікування, для Color ID і UV Tools. Так, поки це скрию. І в чому же ж суть? Суть в тому, що от як виділив і нажав Creative Mesh, він створює, так, він створює отаку UV, де я можу ключ робити, і ось два shapekey, і міняти форму. Тобто UV-розгортка в мене перетворюється на 3D-об'єкт реальний. Тобто, от функцію, яку робить TextTools. Тепер тестуємо цю саму функцію. Ось в мене чиста голова, та сама UV-розгортка. З плагіном, як він називається, Tissue, який мені рекомендували замість TextTools. По-перше, він чомусь він не знаходиться в UV, а він знаходиться в загальному вікні. От у мене Tissue плагін, от його функції. І є тут UV2Mesh функція. Ну от, наприклад, я ось відкрив, ось UV. Я не знаю, як робити, але на всякий случай беру UV. І нажимаю кнопку UV2Mesh. І от воно зробило. І от воно зробило оце сітку UV-шну. Але ніяких шепкеїв тут немає. І що мені з цією розгорткою далі робити в тому пайплайні, який я тут описував в цьому відео? Суть же ж UV, суть UV, що я застосовую модифікатор Surface Deform і обтягую об'єкт сіткою. Що робить UV2Mesh в Tissue? Він нічого не робить, це просто... Не знаю, на що ця функція. От, на що її використовувати? Він нічого не обтягує, немає тут шепкея, ні одного. Він може обтягнути по полігонах тільки сіткою. Тому міф про те, що, як мені писали, попробуй використати Addon Tissue Tools і думаю, твоя сітка накинеться на розгортку. Міф спростовано. Tissue Tools гарний аддон, усі інструменти гарні для своїх цілей. Для цілей, які мені потрібні, TextTools класний аддон. Tissue не годиться. Для цілей, якби треба було там якоюсь рослинністю обліпити там якимись сітками і чимсь, я б мог би так само функціями блендера, тими нодами, геонодами мог би обліпити так само, як оцей Tissue аддон. В принципі, комусь він легше. У мене стоїть стара версія ще його. Бо нова версія 4.0, у мене зараз версія стоїть 3.6.0, тому що 3.6.0 ну, набагато краще робить, ніж 4.0.1 Blender. Так що такі є пироги. Це невеличка рубрика порівняння Tissue аддона із текстулом. До речі, TextTools у мене теж не остання версія стоїть, тому що в мене немає цієї функції, що я дивився. Оця ось нова функція вже в них, Trim to UV. Або я її не знайшов. І в RAW я не бачу в себе функції. Можливо, вона є. Ну, я як предпочитаю працювати в контрольованому середовищі, оця функція UV2Mesh прекрасно працює із шейпкеями. І навіть оцих функцій я не хочу, вони мені не потрібні. Все.
Якщо цікаво було порівняння цих двох аддонів, лайкайте. Якщо я десь не правий, пишіть коментарі, запишіть мені відео, покажіть, як в тій аддоні з цієї розгортки отримати те саме, як. От зараз я її в сторону двину. Як можна отримати те саме, як я зробив іншим аддоном. Ось о. Шевкеєм. Так, це приховаю. От. Відчуваєте різницю? Який фокус робить UV розгортка, переводячи в меш. Тут же суть ще в чому. Коли вона розкладена в мене рівна, я ж тут можу на ній малювати, можу дірки на ній робити. Тобто не на об'єкті редагувати самому. Я от в прикладі редагував на об'єкті. Я ж можу редагувати на самій площині, а потім перевести куди треба. Тобто це дуже гнучка система. Оце я не знаю, якщо знаєте, покажіть, як з цього зробити оце. Це перше. А друге, ну, стара система працює. Тісе Tools, якщо і запрацює, який сенс у ньому, якщо вже є те, що працює. Все, всім пока.